На пункт зв'язку частини надійшло повідомлення про пожежу на міському полігоні твердих побутових відходів. На місце виклику прибуло два відділення 12-ї державно-пожежно-рятувальної частини. По прибуттю на місце було встановлено, що пожежа розповсюджилася на загальну площу 7 гектар та виявлено 8 очагів пожежі. Долучилися до гасіння пожежі Новоодеський район та місто Южноукраїнськ. Мобільна оперативна група та місцева пожежна охорона Олександрівка. О 21-й пожежу локалізовано. Ліквідація наразі триває, адже майже по всьому периметру є тліючі осередки, подекуди із відкритим горінням. Загалом залучалось 13 одиниць техніки та 41 чоловік, з яких 6 автомобілів Державної служби надзвичайної ситуації, від комунальних підприємств, бульдозер та 3 водовозки, по одній від Вознесенського лісового господарства та військової частини. Ніна Булах, новини на Суспільному, Миколаїв.